Маємо нагоду показати сьогодні вдумливу розмову з професором історії при Гарвардському університеті Сергієм Плохієм про те, як проблеми в Ізраїлі відбивають увагу світу від війни в Україні. Вітаємо, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». І маємо надзвичайно приємні сьогодні вітати на нашому екрані доктора Сергія Плохія, який є професор університету із теми історії. І тут в Торонті з нами із приводу запрошення фундації Могилянської академії в Києві. Пане професор, вітаємо. Ну, у нас тут... Вітаю і дякую за запрошення на ефір. Так, і гарно, що ви тут презентуєте перша презентація фундації Могилянської академії тут в Торонті. Якщо можна, ми будемо знімати ваш виступ, але якби можна для цього інтерв'ю зробити таку синтез, просити вас зробити таку синтезу вашої доповіді, що ви хотіли сьогодні тут в Торонті громаді сказати? Назва доповіді – це російсько-українська війна очима історика. Так що моя рамка погляду на цю війну саме історична. Я переконаний про те, що вона не почалася ось тільки в лютому 22-го року. І навіть лютий 2014 року – це формальний початок. Але реально цей конфлікт, ця війна, найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни, має глибше коріння. Я дивлюся на цю війну як на одну з останніх спроб Російської імперії відродитися і утримати контроль над Україною. І дивлюся на війну, яку веде Україна, як на визвольну війну. Це війни, які можна починати, починаючи з Американської революції, продовжуючи через Європу 19 століття. Ми ведемо саме таку війну, і це та історична рамка, через яку я дивлюся на війну і на зміни, які вона запроваджує в суспільстві, в українському суспільстві, де ми сьогодні бачимо фактично кінець будь-яких впливів так званого «руського міра» на багатьох рівнях, і також має дуже серйозний вплив на зовнішню політику, на міжнародний порядок. Ми спостерігаємо відновлення єдності і впливу Заходу, Сполучені Штати Америки, Канада, Європа, на рівні якого не існувало з кінця Холодної війни. Є дуже серйозні проблеми, але рівень єдності, який 2 роки перед тим не існував. Ми бачимо також те, що російська армія, яка вважалася другою найсильнішою в світі, сьогодні вважається другою найсильнішою в Україні. І фактично і військовий, і економічний занепад Росії, який наближує її до Китаю. Тобто у нас відбуваються процеси, які дуже нагадують історію Другої світової війни з двополярністю світу. І це наслідок не просто російсько-української війни, це наслідок саме української боротьби і українського супротиву. Це такі дуже загальні рамки цієї доповіді, а докладніше я, звичайно, розкажу вже в самій доповіді. А пане професоре, останні щось виявилося більше документи, які зв'язані з Будапештським меморандумом. І до вашої теми, що це до якоїсь міри дехто навіть вважає завершенням Другої світової війни, тому що вона властиво не закінчилася, бо Україна і інші країни далі були під ярмом. Будапештський меморандум пов'язаний з наданням Україні так званих assurances, запевнень відносно української незалежності, територіальної недоторканності в обмін на те, що Україна передала третій найбільший арсенал у світі ядерної зброї. І для мене особисто Будапештський меморандум і процес передачі зброї є однією з дуже серйозних передумов цієї війни і одним з прорахунків Заходу, чи фактично підігравання майбутньому агресору. Бо яке значення ядерної зброї в сучасному світі?
Це переважно зброя стримування, так званий deterrence. І Америка і Захід настільки повільно надавали і надають зброю Україні, переважно через один важливий фактор – це ядерна зброя в Росії. З цієї точки зору мені важко уявити цю війну і напад Росії, якби в Україні залишалася ядерна зброя. Її було з України вилучено. Таким чином було створено великий безпековий вакуум в центрі Європи, який фактично рано чи пізно міг привести до війни і привів до війни. Його можна було усунути, цей вакуум, якби Україні надали не assurances, не запевнення, а надали реальні гарантії, пов'язані або з НАТО, або безпосередньо з договорами з європейськими і американськими країнами. Цього не сталося, і це в кінці кінців став одним з факторів нападу Росії на Україну. Яку роль, на вашу думку, відіграє сьогодні Китай? Одні говорять, що Китай нібито союзник Росії, а другі вважають, що властиво Китай є найбільший суперник Росії, і що Китай властиво скорше чи пізніше не що виграє війну з Росією, але її буквально заковтає. Перед початком цієї війни, повномасштабної війни, я маю на увазі, ось, яка почалася в лютому 22-го року, Китай і Росія підписали умову про співпрацю без обмежень, без кордонів, no limits. Але з початком війни дуже ясно стало зрозуміло, що є кордони, є ліміт цієї співпраці. Бо для Китаю ця війна представила кілька викликів одночасно. З одного боку, вона об'єднала Захід, Європу і Північну Америку. Те, що Китаю абсолютно невигідно. І з іншого боку, те, що війна не пішла за планом, за путінським планом, фактично поставила Китай в таку складну ситуацію, де він підтримує агресора. Принаймні, це була думка у 22-му році. Але Китай одночасно виявляється одним з найбільших бенефіціарів цієї війни, тобто він виграє від неї. Бо послаблення Росії, закриття для Росії нафтових і газових ринків в Європі означає, що Росія переорієнтовує свій експорт енергоносіїв на Китай і Індію, і вони мають можливість фактично купувати і нафту, і газ з великими знижками. І економічно від цього виграють. В найближчій перспективі Китай і Росія продовжать обмежену співпрацю. Можливо, ця співпраця стане тіснішою. Але в довшій перспективі дуже важко уявити собі, щоб інтереси Росії і Китаю не дійшли до конфлікту. Ми маємо невирішене територіальне питання між Китаєм і Росією. І в Китаї друкуються карти, в яких частини Росії називаються китайськими словами, китайською термінологією. І ми маємо населення Китаю, яке не росте, але все одно є надзвичайно значним для тієї території, яку має сьогодні Китай. І ми маємо різке падіння, вилюднення фактично території Росії, особливо коли йдеться про Сибір. І, звичайно, те, що відбувається в Україні, і ті втрати російської армії, які визначаються від 150 до 300 тисяч, залежно які є оцінки, звичайно, додають до цього процесу демографічної кризи в Росії, що в кінці кінців також буде підштовхувати до збільшення напруги між Китаєм і Росією. Але я б на це не розраховував сьогодні чи завтра. Тепер маємо війну в Ізраїлі. Дехто вважає, що це диверсія, щоб відвернути увагу від України. Другий вважає, що це буквальне продовження
тої світової війни, яка має настати. Але в кожному разі, на вашу думку, що ця війна в Ізраїлю означає для України? Ця війна має кілька вимірів, і один з них пов'язаний з тим, що сьогодні увага світу і світових політиків фактично відволікається від України як головного фронту боротьби. Також, крім того, постачання озброєння, в тому числі найновіших взірців, деякі речі, які мали б прийти в Україну, переорієнтовуються на Ізраїль також. І це зменшення політичної уваги і також збільшення навантаження на західних союзників по те, що треба постачати озброєння тепер фактично на два фронти, є викликом для України. І викликом досить серйозним. Звичайно, в інтересах України завершення цієї війни як можна швидше. Мабуть, в інтересах світу в цілому, але в першу чергу в інтересах України. Розуміємо також, ніби в контрбалансі до того, дотепер Америка достачала найбільше, скажімо, якість і число, і об'єм зброї. Але останньо рахується, що вже ніби Європа дорівняє, чи може навіть перевищила. Чи ви вважаєте, що це ще збільшиться зі сторони в Європі? І чи Америка також змінить свою тактику і також буде, може, більше Україні допомагати, незважаючи на це, що в Ізраїлю? Відбувається зміна динаміки. Якщо на початку війни дійсно Сполучені Штати вели і політично, і відносно допомоги, а Європа відставала, особливо стара Європа, Німеччина, Франція, Італія, то минулого року почалися зміни, і Європа займає все більш таку проактивну і проукраїнську позицію. Наприкінці цього року ми сподіваємося на початок, в тому числі, переговорів про долучення України до Європейського Союзу. І якщо подивитися навіть на деякі типи озброєння, атакамси тільки зараз американські прибувають в Україну, але Storm Shadow і деякі інші моделі вже були, які від Об'єднаного Королівства, від Німеччини, Франції, зокрема. Тобто вони вже постачалися в Україну перед тим. В балансі цьому союзників України змінилися, але Америка залишається головним арсеналом, як свого часу під час Холодної війни казали, головний арсенал демократії. Він залишається головним арсеналом демократії і надзвичайно важливий не тільки вислід майбутніх президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, але також настрої серед виборців. А вони в останні кілька тижнів, в останні кілька місяців фактично ця підтримка України просідає, коли йдеться про американських виборців. І це найбільший виклик. Пане професоре, дуже дякуємо, що ви тут з нами сьогодні, дорогі глядачі. Це розмова з паном професором, доктором Сергієм Плохієм, який тут в Торонті із приводу доповіді, на яку запросили його Фундація Києво-Могилянської академії тут в Каналі. Повертаємося до програми відразу після наступних реклам.